Подібна допомога в школу номер 38, що у передмісті Херсона, Зеленівці, надходить не вперше. Вже багато років відомий меценат, лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков співпрацює із школою та всіляко підтримує всі ініціативи вчителів та учнів. Навчальний заклад вже отримав чимало необхідних речей, серед яких функціональні парти, ортопедичні стільці, столи та стільці для викладачів. Це результат спільної роботи Юрія Рожкова, фундації «Україна-Голландія» та благодійного фонду «Мангуст». Школам потрібна допомога, тому що матеріально-технічної бази не вистачає. Але ми дуже хочемо, щоб наші діти навчались в таких самих умовах, як і в Європі. Тому що конкуренція зараз дуже велика на ринку праці. І ми повинні робити все для того, щоб наші діти після навчання в школах вищих, вони були конкурентно спроможними працювати на рівні з європейськими фахівцями. Директор школи Марія Декханова розповіла, напередодні нового навчального року Юрій Рожков допоміг обладнати додатковий клас для першокласників. Отримав заклад від мецената і нову магнітну дошку. А від подарованих парт і стільців в захваті всі. Адже подібного обладнання ще не було. Дуже багато зробив для того, щоб діти наші могли користуватися інтернетом. Програма впровадження інтернету у школі – це програма Юрія Геннадійовича. Ми маємо змогу на сьогоднішній день безкоштовно отримувати всі блага інтернету. Ну і так, скажімо, Юрій Геннадійович постійно з нами. Це наш хороший спонсор, хороший меценат, хороша людина. Подаровані парти та стільці дуже зручні. Їх можна підлаштовувати під зріст кожної дитини індивідуально. Тож здобувати знання діти будуть у справді комфортних умовах. Такі зручні стільці, які допоможуть, можливо, покращити осанку наших учнів. Дітки будуть сидіти рівно за партами, будуть залюбки вивчати музичне мистецтво, художню культуру. Тобто це з 5 по 11 клас більша частина учнів нашої школи будуть сидіти на цих зручних меблях. Сам меценат зазначає, допомога дітям – це головний напрям у роботі команди громадської платформи «Добро переможе». Тож допомога школам, дитячим садкам буде тривати і далі.